Більше сотні тварин у чернівецькому притулку чекають, щоб їх забрали у люблячу родину. Наразі в притулку 128 тварин, з них десь 28 кошачих і десь сотня тварин, ну, песиків, які шукають господарів. Це і маленькі цуценята, які тим чи іншим шляхом тут були доставлені, або вже є такі собаки, тут прямо тут народили, тільки от привезли в стресі, і буває таке, що одразу народжують. В першу чергу ми працюємо над тими собаками, які тічкують, які вже є вагітними, то ми їх в першу чергу забираємо з міста, щоб не поповнювали ряди безпритульних тварин. Сьогодні ми вам розповімо про 4 песиків, які бажають знайти нових господарів. Цей красунчик зовсім молодий і має цікаве забарвлення, тому назвемо його скандинавцем. Він прагне уваги і тому висовує свого носа з решітки, щоб його хтось погладив. Ой-ой-ой, давай пообщаємося. Він полюбляє цілуватись та спілкуватись з людьми. Якщо ви зрозуміли, що цей скандинавець зможе бути вашим другом, звертайтесь до притулку для тварин та зустріньте Новий рік в компанії цього красунчика. А це Мокрушка – сусідка скандинавця. Вона надзвичайно пухнаста і теж не проти поспілкуватись. Ну все, розумнички, розумні такі мої собачушки. Так. Їй ще немає 5 років, і вона сповнена сил та енергії для того, щоб пізнати краще життя за те, що в неї було. А цей хлопець був знайдений в районі гарячого урбану. Красунчик любить грати з палицею, але схопившись за неї, вже нікому не віддасть. Він має червоний нашийник, а тому, ймовірно, загубився. Якщо ви впізнали свого улюбленця або знаєте його господарів, повідомте про це притулок. Цього ж хлопця відловили на вулиці Зеленій. Ймовірно, його зрадили господарі та викинули на вулицю. Йому менше 5 років, а тому він готовий стати другом іншій родині. Він грайливий та полюбляє обійматись. Але разом з тим він відважний охоронець. Не будьте байдужими і подаруйте родинне щастя цим тваринам. І дайте їм можливість зустріти Новий рік у колі люблячої сім'ї. Кожен бажаючий може в будь-яку хвилину, бажано в робочий час, з 9 до 6, приїхати, тоді більше персоналу. Якщо у вихідні люди приїжджають, в принципі, бажано би подзвонити на операторський номер і попередити, що буде, щоб попередити персонал, підготувати там ту чи іншу собаку, яку хочуть подивити. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».